Ці шапки фактично щойно із цеху. У Хмельницькому їх тільки цьогоріч почали в'язати, але, кажуть, показати Україні не соромно. Виготовляємо лейбл «Шила». Сьогодні ми вперше, це молодий бренд, який виготовляється продукція з міста Хмельницького. Створили досить багато цікавих моделей, які зацікавлять, я думаю, багатьох людей по всій Україні. А бренд «Стиль Ніка» на виставці уже в 12-те. Дівчата кажуть, коли приїхали на Київ Фешн уперше, були тут єдиними представниками від Хмельниччини. Постійно приймаємо участь у виставці «Київ Фешн». Це вже шостий рік підряд, яка проходить два рази на рік. 17 виробників і торгових марок представляють Хмельниччину на «Київ Фешн 2017». На цій платформі вони шукають потенційних клієнтів і партнерів разом з іншими українцями, французами, італійцями і навіть китайцями. У «Стімі» починали із самих лише лосин. Тепер асортимент розширили аж до верхнього одягу, а клієнтську базу – аж до зарубіжжя. З кожною виставкою знаходимо нових клієнтів, як клієнти із-за кордону, тобто плідно працюємо. Сотні брендів одягу – білизна, хутро, швейні матеріали та обладнання вітчизняного і закордонного виробництва – розмістились у двох павільйонах «Київ-Експо-Плази». Хмельничани привертали увагу не тільки експозиціями, урізноманітнювали фестиваль і власними дефіле. Дуже приємно, що з року в рік кількість компаній з Хмельницького росте. Це мощний текстильний центр, і нам дуже приємно відмічати ту активність, яку вони проявляють на виставці. Причому участвують не пасивно, просто представляють свою нову колекцію на стенді, а дуже активно презентують її посетителям в виді показів на подіумі, які становиться дійсно красочним шоу і привикають велике увагу посетителів. Хмельниччина охоплює 12% від усього ринку швейної галузі України. Остання ж, за оцінкою «Укрлегпрому», на 80% перебуває у тіні. Організатори виставки, як і її учасники, сподіваються, що ця тенденція таки зміниться. Бо розвивати легку промисловість є кому і є для чого. Олена Каменяш, Володимир Паламар із Києва для інформаційного випуску.